За перший місяць 2022 року ціни на продукти в Україні в середньому стрибнули на 10%. Такі дані Держстату. Подорожчали газ та електроенергія. За ними потягнулись і продукти харчування, кажуть економісти. Помітно в ціні додали цукор, олія та яйця. Тепер українці змушені менше купувати харчів, а від деяких взагалі відмовились. Олександр Тущенко продовжить тему. Щотижня пенсіонер Віктор Бровченко вирушає на ринок за продуктами. Каже, ще 3 місяці тому йому вистачало 500 гривень, аби більш-менш запастись на тиждень. Купував, що подешевше і лише необхідне. Зараз, каже дідусь, не вистачає і тисячі. Тепер навіть недорога ковбаса для нього – розкіш. Менше покупаю. Ну, брав, допустимо, 800 грам, кілограм, зараз беру полкіло, тому що все одно треба. Як ціни пішли вгору, люди стали не лише купувати вдвічі менше, та й кількість покупців зменшилася вдвічі, каже продавчиня Валентина. Раніше ходили пенсіонери, а зараз пенсії маленькі. Невозможно. Та ціни виросли не лише на ковбаси та сири, якими торгує Валентина. Овочі також підскочили в ціні на 20-30%. Усе через високі ціни на газ та електроенергію, кажуть продавці. Це не стоїть 200 гривень кілограм. Понятне діло, це ж все отаплюється. Люди, якщо вот так місце, домашнє, там чуть-чуть маленьку тепличку, то вони стараються дровами, там тим-сім. А якщо газ, якщо світ, все подорожає. І молочні продукти подорожали, і, відповідно, і у нас подорожало. Кого ціни на ринку не влаштовують, йдуть до супермаркетів та шукають товари за знижками. На ринку макарони по 23-24 гривні, каже пані Лариса, тому вона купує в магазині. Але сьогодні на пенсіонерку чекає неприємний сюрприз. Подорожали, так. Ці були 18 гривень. Зараз вже 20-60. Це стою, думаю, чи брати, чи не брати. Чи мівіна, що це дешевле. Харчі стали дорожчати ще в листопаді. Грудні 2021 року, каже економіст Михайло Кропивко. Головні причини – підвищення цін на газ та нафтопродукти та страх інвесторів через загрозу вторгнення Росії. Почали різко продавати по будь-якій ціні ці боргові бумаги, а виручені гроші виводити. Подорвалась гривна, так как часть товара у нас довольно существенная, импортозависимая, импортная, она подорожала на входе в Украину. Але підвищення цін на харчі характерне не лише для України. В Європі ціни теж ростуть, але не так швидко. За українськими не встигають. Валентин працює дальнобійником, постійно їздить до Європи. Кілька днів тому повернувся з Польщі. Чоловіка шокували цінники в українських магазинах. Молочко то у нас дорожує, все дорожує, навіть та ж сама ковбаса. На думку експертів, продукти в Україні ще дорожчатимуть до кінця лютого. Потім мають зупинитися в ціні. До кінця зими, я думаю, продолжится тенденция подорожания инфляционная, но темпы будут замедляться. В начале весны вполне вероятно начнется стабилизация, но опять же все зависит от того, как сработают основные рисковые факторы. Основные рисковые факторы – это угроза войны – раз, политический кризис внутри Украины – два, мы его уже наблюдаем. Вот это і зв'язане з цим курс національної валюти. Але навіть якщо ситуація з цінами стабілізується, на думку експертів, нічого дешевшати не буде. Тож українцям залишається лише сподіватись, що їм піднімуть зарплатню та пенсії. Олександр Тушенко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».